Це історія про те, що Наумов здавав росіянам через, за гроші, пропущені через німецькі фірми Акста, прохід під час повномасштабного вторгнення до українських атомних станцій Чорнобильської і Запорізької. Я казав, коли згадував про Наумова, запам'ятайте, де він працював. Він працював начальником Центру забезпечення управління зоною відчуження. Це перше, що я згадав, коли почув вчора про ймовірність його зради за гроші російські при здачі цих двох станцій. Давай згадаємо, як починалася війна. Війна почалася з того, що росіяни очевидно рвалися саме до атомних станцій. Уже в перший день вони без бою зайшли на Чорнобильську атомну. Уже через тиждень вони зайшли на Запорізьку атомну. Там були невеличкі позиційні бої в передмістях, але, в принципі, також вони йшли впевнено до своєї мети. А третю атомну станцію, південноукраїнську, вони збиралися захопити, і лише героїчна вчинок відступаючої 80-ки, яка взірвала за собою мост через Південний Буг, за нею йшла танкова, 10-кілометрова танкова колона противника. 80-ка відступала з лівого берега, їй призначили місце перегрупування за Бугом. Вони відступали і під шквальним вогнем противника просто взірвали за собою цей міст. Він фактично там єдиний. Буг дуже глибокий, достатньо широкий. Росіяни покрутилися, побоялися розстрілу в вузьких вуличках цих маленьких населених пунктів, розвернулися і далі пішли на штурм Миколаєва, куди вже приїхав, слава Богу, Марчелло, і їм це не вдалося. Якби вони перейшли Буг, то вони би зайшли буквально через 10-20 кілометрів, вони б зайшли на південноукраїнську атомну станцію. Насправді, тоді б у нас залишилося лише Рівненська і Хмельницька. Тоді би фактично вся Східна Україна, плюс Київ, він так специфічно закольцований цими західними і східними кільцями енергетичними, залишився б в блекауті ще тоді. Чому вони так впевнено йшли до атомних станцій? Зрозуміло, кожен мені скаже, а що ж ти, якщо ти знаєш населений пункт, можна пересуватися по карті. Але крім того, треба знати, де стоять Нацгвардія, яка по закону охороняє ці станції. Скільки Нацгвардії, чим вона озброєна, які в неї є вогневі рубежі і так далі. Це міг знати тільки той, хто мав доступ до відповідних документів. До цих документів мав доступ керівництво МВС і Нацгвардії, це ясно, і СБУ. Хто був, Наумов, очевидно, здав все, що знав про Чорнобильську атомну. Цитую, Радіо Свобода, червень 22-го року. Наумов, це вони після інтерв'ю із ДБР, Наумов міг передавати секретні дані щодо Чорнобильської атомної станції спецслужбам Російської Федерації. По цьому була порушена ще тоді кримінальна справа, яка по сьогоднішній день, ми не знаємо відповіді. Цитую Reuters, 29 липня 2022 року. РФ могла захопити Чорнобиль завдяки спецагентам, яких відправили ще в 2021 році, щоб підкупити чиновників і підготовити ґрунт для безкровного захоплення. Це шматок із інтерв'ю Reuters із українськими слідчими. Я зараз дещо додам. Вибач, я додам. Ні, я просто давай фото, яке надав Ваганян з своєї свадьби. На цьому фото з правої сторони крайній стоїть людина, яку поставив саме Наумов на Чорнобильську атомну. Ти правий. Так. І далі цитата Reuters. За словами джерела українського, безпосередньо знайомого з планом вторгнення російського, Чорнобиль також був пунктом передачі даних зі штаб-квартири СБУ. В обмін на гроші українські чиновники перед російськими шпигунами
передавали російським шпигунам інформацію про військову готовність України. Кінець цитати. Це відкриті джерела, які виникли із інтерв'ю наших та зарубіжних журналістів із нашими слідчими. Після заяви Ваганяна про те, що росіяни проганяли гроші через німецькі фірми Акста для купівлі Наумова та інших і здачі атомних станцій, це уже не дзвіночок, а я би сказав, колокольний дзвін до тих, хто призначав такого першого заступника Служби безпеки України. Але є ще один герой, звичайно, антигерой, який знаходиться зараз в СІЗО. Це призначений Бакановим керівник Кримського управління СБУ. Ну, здавалось би, ну, що таке Крим? Він окупований, чим він там може займатися? Він знаходився в Херсоні. Звали його, господи, нагадай, Кулініч. Офіційні заяви Генерал СБУ, Кулініч, давай зразу. Генерал Кулініч. Офіційні заяви СБУ про те, що це людина Сівковича, і в них є перехоплення про те, як він доповідав Сівковичу про свою шпіонську діяльність. Давайте назвати речі синами. Він був свідомий шпіон, а Сівкович був їхнім керівником. І от генерал Кулініч був не просто керівником СБУ по окупованому Криму, але і мав доступ до всіх документів щодо оборони тимчасової лінії з окупованим Кримом. Більше того, буквально за тиждень чи два, вже зараз не пам'ятаю точно, до початку вторгнення він організував штабні навчання про готовність відбиття атаки. Потім він отримав догану за те, що проводив ці штабні без дозволу Києва. А для чого він це робив? Бо на штабних навчаннях викладаються карти, де помічено все. Мінні поля, заміновані мости, переходи, розстановка сил і засобів і так далі. От саме це і було ціллю його штабних так званих навчань, бо всі ці документи він і передав російській стороні. Перед, ще раз кажу, повномасштабним вторгненням. Зараз він сидить в СІЗО, останнім часом десь затих, але коли були активні суди, він всім показував дуже круті смс-ки від керівника Служби безпеки України Баканова про те, що всі підрозділи СБУ з півдня України на чолі з керівниками, всі спецпідрозділи СБУ на чолі з керівниками мають негайно покинути свої обласні центри і прибути в Київ. Висновки зробіть самі. І останній антигерой – це начальник СБУ Харкова Дудін, який знаходиться також в СІЗО, і якого слідство обвинувачує в тому, що він також працював на російську сторону, в тому числі спробував захопити центр управління містом, прямо скажемо, кабінет губернатора, кабінет мера, з тим, щоб передати, зупинити спротив і передати місто ворогу. Наскільки це відповідає дійсності, покаже суд, але він показує ті самі смс-ки, що і його разом із спецпідрозділом відзивали в Київ. І складається з цього всього картина, про яку ми говорили з тобою на початку передачі. Про те, що в нашій владі Шарікових вакуум патріотизму всмоктав дилетантів, шпигунів, зрадників і корупціонерів. І оця гримуча суміш, власне, і визначає те, де ми зараз, чому почалася війна і чому вона ось так закінчується. На жаль, жодних висновків з цього не було зроблено. Єдине, перед ким хотілося б зняти шляпу, я кажу, це перед Малюком, якого призначили в службу з єдиним завданням – без особливих напруження на юридичну чистоту вичистити службу негайно і швидко від російських кротів. З допомогою американських спецслужб Василь Васильович це зробив. І ось тому служба з того часу, таких серйозних проколів і утечок, витоків,
Немало. Але що творилося до того, може розказати коли-небудь нам сам Василь Васильович. А скажи, будь ласка, Малюка ставили з надією, що він не впорається? Ні, я думаю, що його поставили в безнадійній ситуації, коли зрозуміли, що треба, по-перше, закрити ганьбу команди Баканова, який призначив на найвищі посади корупціонерів-зрадників, а по-друге, американці тоді вимагали, надавали весь масив інформації, просто вимагали, викиньте їх, не панькайтесь. І тоді знайшли рішучу людину, яка, по-перше, працювала і в СБУ, і в МВС, розуміла прекрасно, скажімо, виклики п'ятої колони, і з іншого боку, виклики війни. Мені здається, Василь Васильович в більшості поставлених задач виконав. В принципі, за що йому ніколи не простили. Ті, які засіли в інших відомствах. Ти ж розумієш, що якщо Єрмак і йому подібних, і його друзів, і його підлеглих, і його подільників звільняють, то він таки чекає часу, коли всунути ножа в спину такій людині. Так воно відбулося. Скажи мені, будь ласка, щоб підвести підсумки цієї історії, які взагалі можуть бути далі, скажімо так, наслідки? Я чому запитую тебе? Тому що в мене з'явилося відчуття, що у народу той самий порог болю якось дуже піднявся. Ти розумієш, кожен новий скандал, кожен новий оцей Міндічгейт, Бакановгейт викликає все менше і менше реакцій. Таке відчуття, що люди вже, махнули рукою і сказали, там нічого дивного. Тобто, ти уявляєш, якщо б така подія відбулася там 2015 рік. Це розірвало би взагалі, це б не сходило б місяцями з новинної стрічки, а зараз кожен день щось нове. І в мене питання, я так розумію, що нас попереду ти сам анонсував, будуть нові скандали, але чи буде суспільство на нього реагувати? І як примусити владу змінити свій підхід до всього цього? Тому що 5-6 успішних менеджерів потужно і незламно обосралися. Це відверто. До речі, звернення к нашим глядачам. Друзі, а напишіть, будь ласка, це дуже важливо. Чи вірите ви, що Володимир Зеленський під тиском цих скандалів і вимог суспільства готовий змінити взагалі ситуацію ставлення до корупції? Не так. Змінить Зеленський, навіть не вірите, змінить чи не змінить? Пишіть, будь ласка, зараз в коментарях. Змінить, не змінить. Подивимось, кого більше, оптимістів чи песимістів. Юрій Віталійович, так що ти скажеш? Ні, ти неправильно ставиш питання. Нема песимістів і оптимістів. Тут, скоріше всього, є... Реалісти і фантазійники? І ідеалісти. Дивись, нічого він не змінить. Я 100 разів казав і зараз кажу. Слуги народу можуть покінчити із корупцією виключно політичним суїцидом. Тобто не балотуватися на другий термін всьому складу тих шарікових, які прийшли у 2019 році. Ти питаєш, чому у людей реакція не та, яка бувала раніше? Тут є, як на мене, дві основних причини. По-перше, війна. І порог болю, планка дуже піднялася. На фоні небаченої кількості могил героїв, реагувати на те, що в країні паралельно існують мародери, корупціонери і зрадники, люди бояться зірватися з катушок. І відкладають на потім. Свою реакцію відкладають на потім. Ще одна причина, не менш важлива. Ми ж не забуваємо, що 73% голосували за цю владу. І як би сьогодні, кого не спитає, ніхто ж не голосував за Зеленського, заходиш в село і свічкою в руках не можеш знайти, хто ж за нього халяра голосував. Але, дивіться, насправді, кожен же знає, за кого голосував. І тому він внутрішньо відчуває себе трошки винен в цьому. І йому, скажімо, от зараз протестувати проти такої корупції означає протестувати проти своєї дурості в 2019 році. Я це кажу без жодного злорадства і взагалі вважаю абсолютно неправими тих радикальних порохоботів, які обзиваються, кожен раз шпигають оце болюче місце своїх співвітчизників. Це нічого не дає.
Людям треба пояснювати, і ну, по яким принципам треба обирати наступний раз, коли він станеться, а не дорікати вже 7-й рік їхньою страшною помилкою. Ну що ти зробиш? Це дитяча хвороба. Була дитяча хвороба популізму. Суспільство її пережило страшною ціною. Сотнями тисяч убитих. Колосальною втратою потенціалу України. Але така ціна. І кожен раз шпигати цих людей, з моєї точки зору, немає сенсу. Треба, щоб вони пам'ятали і робили інакше, а не згадали і робили на зло. Тому ці дві основних причини, роблять видимий резонанс менший. Але, Борислав, є ж невидимий резонанс. Цей невидимий резонанс ми всі побачимо в день виборів. Що би зараз не демонстрували навіть соціологічні фірми, навіть правдиві соціологічні фірми, ми розуміємо, що люди зараз відповідають на задані соціологами запитаннями так, як годиться. От ви довіряєте президенту воюючої країни? Да? Ви вірите в перемогу? Да? Що для вас і так далі? Вони відповідають так, як має відповідати. Тим більше наш народ, який дресирував Радянський Союз 70 років двомислію. На партійних зборах говорить одне і на парадах, а вдома на кухнях інше. Вони такі. Тому в день виборів все відбудеться. Якщо ми бачимо сьогодні, після, вже скількох, 2 з лишнім років ссилки, з кляпом у роті, генерала Залужного, його перший результат при можливих виборах, це означає, що всі ці викривання не пропадають. Просто люди не вважають за можливе, з огляду на війну і власну дотичність до цієї влади в 2019 році, можливість гучно про це говорити. Я би з того сильно на твоєму місці би не переживав. У нас є люди, для яких лайки понад усе. От не звертай увагу. Самі результативні не ті, хто бачить результат своєї роботи негайний. Самі результативні – це ті, хто отримує правильні сходи. Перепрошую за підняття планки, просто зараз читаю книжку про Шухевича, вийшла новенька у Фоліо видавництві. І от він же ж був із сім'ї, яка давала дуже багато священників в попередніх поколіннях. І, звичайно, Біблію знав дуже добре. І смертю і смерть поправ, посіяти сходи, полити їх своєю кров'ю, не дочекатися паростків, які зійдуть аж в 60-х роках, 60-никами. Це було правильна робота. Без жертовності, безнадійної жертовності УПА не було б ні шестидесятників, ні тих, хто привів нас до незалежності. Я, звичайно, не можу порівняти це з нашою публіцистичною діяльністю сьогоднішніх антикорупціонерів. Так. Але це маленький приклад, як треба діяти. Якщо ти посіяв, то почекай. Борислав, чекай. Чекаємо. Якщо ти робиш правильно, йдуть правильно. Скелю. Якщо ти робиш неправильно, значить тебе поправлять.